Саме на ділянці фронту Кам'янка-Авдіївка, шахта Бутівка останні кілька діб тривають інтенсивні бої. На цих рубежах унаслідок ефективних контратак українські вояки завдали значних втрат бойовикам. Матеріал Руслана Сміщука з передових позицій наших армійців. Розтрощені снарядами споруди, покручені вибухами, міцні металеві балки – це позиції українських вояків на так званій Бутівці – вентиляційному отворі шахти, що між Авдіївкою та Донецьком. Ось такі подарунки нам прилітають від сепарів з Донецька. Це не розірвалося, так? Так, не розірвалося. І це не найбільше з того, що прилітає на ці позиції. Періодично укріплення обстрілюють із танків та гармат. На менші калібри військові взагалі часто не звертають уваги. Хуже ада. В ад ти один раз уходиш, а тут за день скільки разів уходиш в ад. Ну, навіть не розраховував, що виживемо. Виживемо. Було, звісно, страшно, все погано там все було, так дуже. Ну, вижили. І не тільки вижили, а й відтіснили противника. Зіткнення тут відбувається на надкоротких дистанціях. Зараз вони підходять практично 50 метрів. Раніше 15, 20, 25. Саме ближче 15 було на моїй службі. А зараз бояться вже. Ну, а коли артилерія мовчить, як, наприклад, зараз, хлопці все одно без діла не сидять. Укріпляємо позиції. Облаштовуємо. Ну, у нас воно вже тут непогано укріплено. Ми раніше непогано попрацювали, але як є вільний час, то завжди намагаємося щось удосконалити. Ну, не сидіти ж просто так. Невдовзі починаються поодинокі постріли. Постріли ДШК 12,7. І всі пори щось прострілюють по промці. Якби по нас, то, в принципі, були б прильоти сюди. А ще за кілька хвилин долучаються більші калібри та й стріляють частіше. Нас вивозять з позиції. Як повідомляє розвідка, за минулу добу через загострення на напрямку Авдіївка-Донецьк бойовики зазнали значних втрат, тож, імовірно, намагатимуться помститися. Руслан Сміщук, Даніель Косаковський, Євген Малярчук та Діана Клочко. Новини телеканал «Інтер».